Цікавий факт. Гольф – це не просто імпозантний вид спорту, властивий певним верствам суспільства. Це особлива релігія і багата традиціями культура. Неухильно слідує своїм незмінним правилам і наповнена аристократичним духом. Учився грати у гольфі мій колега, то ще вийшло у нього перший удар. Дізнаємося за мить. Доброго ранку, друзі, вітаю вас з новим днем. Отже, я, Денис Похило, зараз навчатимусь гольфу в одному з гольф-клубів нашої столиці. Ось так, я ніколи не грав в гольф. Це буде мій перший, скажімо так, етап до спортивних досягнень у цьому спорті. Гра має кілька основних правил. Головне – сильно та влучно вдарити м'яч, аби він точно потрапив у лунку. Але це далеко не все. У гольфі є багато важливих нюансів. І поцілити у м'яч з першого разу не усіх виходить. Ну що, перший удар? Хто б сумнівався? Для того, щоб управно бити ключкою, варто багато тренуватись. Та пан Ігор, тренер з гольфу, впевнений, що насамперед вам варто визначитись, чи підходить такий спорт для вас. Бажано взяти урок хорошого тренера і вдарити декілька м'ячів і зрозуміти, це ваш вид спорту чи ні. Якщо ж цей вид спорту вам до душі, насамперед варто ретельно підібрати одяг. Як виявилось, я обрав неправильний стиль для такого спорту. Це обов'язково має бути футболка, теніска і ні в якому разі не потрібно одягати на гру джинси. Це мають бути брюки класичного стилю. Наступний етап – підбір аксесуарів для гри ключок та м'ячів. До речі, гольф і справді є грою для аристократів, тому навіть мінімальні ціни на спорядження кусаються. Найдешевше можна купити за $200, в середньому хороший набір – 500–1000 доларів. Та пан Ігор зазначає, не обов'язково одразу купувати спорядження, адже в гольф-клубах є послуга оренди ключок та м'ячів. На перший час бажано взяти в оренду, щоб зрозуміти, це ваш вид спорту чи ні. Якщо він вам буде цікавим і ви будете продовжувати свою гру, то бажано купити вже свої ключки. Щодо цін, у середньому гра з орендою ключки та м'ячів обійдеться вам 350 гривень. Година тренувань з інструктором вийде дорожче – від 500 до 1000 гривень. Загалом, за моїми відчуттями, гольф – це гра більше для відпочинку, фізичного та морального. Граючи в гольф, ви можете розслабитись або навпаки – обдумати важливі для вас речі. Тож, грайте та перемагайте!